І хоча з математика має розпочатися об 11-й, майбутні абітурієнти вишукуються уклону перед входом до пункту тестування вже з 9-ї ранку. Своєї черги тут чекає і Злата Макарова. Складання математики для вступу на юридичний факультет не є обов'язковим, проте дівчина все одно вирішила перевірити свої знання. Я дуже хвилююсь. Вдома готувалася, складала тести онлайн і на підготовчі курси ходила. Математику обрала на всяк випадок. Якщо англійську мову складу погано, то замість англійської буде математика. А от для Яни Голобродько успішно скласти ЗНО з математики вкрай необхідно. Адже дівчина планує вступити на менеджмент до одного із запорізьких вишів. Обов'язково. Математика для мене обов'язкова. Також складатиму українську, англійську та географію. Трохи нервую, звісно. Хоча і з репетитором готувалася, і пробне ЗНО складала. До речі, успішно на 122 бали, а потрібно, здається, 109. А от Ігнат Шалєєв каже, перед складанням ЗНО напрочуд спокійний і впевнений в своїх силах. Окрім математики, складатиме українську, англійську та історію України, аби навчатися в майбутньому на перекладача. Утром було таке легке волнення. Я зранку хвилювався, а зараз легше. Прийшов сюди, тут такий натовп, друзі, одразу стало легше. Готувався я, як і всі, онлайн-тести, курси. Цьогоріч, окрім документів, у майбутніх вступників ще один необхідний атрибут – маска. Також на вході до пункту тестування їм вимірюють температуру безконтактним термометром та перевіряють наявність ознак респіраторного захворювання. 37 пропускаємо. З температурою 37 пропускаємо. Все, що вище, просимо постояти. Переміряємо двічі безконтактним термометром та один раз звичайним. Якщо температура 37-37,1, пропускаємо. Також перевіряємо, аби не було скарг на здоров'я. З температурою 37,2 не проходять. Поки черга йде, ми розуміємо, що це і стрес, вони стоять під сонцем, така спека, все може бути. Тому тільки після огляду, після того, як двічі безконтактним та один раз контактним термометром буде підтверджена температура вища за 37,2, тільки тоді записуємо у спеціальний журнал та не допускаємо. Для Олексія Слободянюка підвищена температура ледве не стала перепоною для складання тестування. Вперше безконтактний термометр показав 37,5, вдруге – 37,1, згодом – 37. Після четвертої перевірки хлопця пропустили у пункт тестування. Якщо ж підвищена температура для когось з абітурієнтів стане на заваді складанню ЗНО, вони можуть пройти тестування під час додаткової сесії. Такий випадок фіксується в спеціальній відомості, де зазначається у прізвище учасника, його номер, всі дані і температура, з якою він прийшов сьогодні в пункт тестування. І ми подаємо дані в Дніпропетровський регіональний центр, і цей учасник має право взяти участь в додатковій сесії. Тобто тут панікувати не потрібно, він візьме участь, тобто його права цього не позбавлять взяти участь в основній сесії ЗНО. Окрім вимірювання температури, перебування в засобах індивідуального захисту та використання антисептиків, нововведенням у проведенні цьогорічного ЗНО є дотримання дистанції, яка в аудиторіях між учасниками має бути не менше за 1,20 м. Учасників ми розсаджуємо на безпечну відстань не менше, ніж 1,20 м. Тобто є аудиторії, де ми розсаджуємо в шаховому порядку, якщо ми не можемо одного за одним посадити. Абсолютно всі засоби захисту для учасників, для персоналу у нас є, це одноразові маски. Також у нас є антисептики для рук. Це при вході до пункту тестування в кожній санітарній кімнаті, також у кожній аудиторії. Всього на цьому пункті тестування сьогодні склало ЗНО з математики 257 учасників. Серед них не було жодного, хто б не потрапив на іспит через підвищену температуру чи погане самопочуття. Нагадаємо, старт цьогорічного тестування через карантинні заходи був відтермінований більш ніж на місяць. Згодом епідеміологічна ситуація дозволила провести тестування. Триватиме воно до 17 липня. Юлія Санек, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.